Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 11 липня орієнтовно склали. Особового складу близько 37 400 осіб ліквідовано. Танків 1645 бойових броньованих машин 3828, артилерійських систем 838, РСЗВ, 247, засоби ППО. 109, літаків 217, гелікоптерів 188, автомобільної техніки та автоцистерн 2696, кораблі та катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 676, крилаті ракети 155, спеціальна техніка 66, а найбільших втрат противник зазнав на Авдіївському напрямку. Дані уточнюються. Віримо в збройні сили України. Разом переможемо! Слава Україні!